Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В одному із спілкувань із Залужним ще до початку вторгнення генерал Міллі перейшов від професійних дем до особистих. Він запитав Залужного, де буде його родина, якщо почнеться повномасштабний наступ. Він відповів, що його дружина Олена та діти залишаться в Києві. Одна з його доньок, яка вчиться на лікаря, буде лікувати поранених, інша піде воювати. Ми будемо битися та помремо в Києві, якщо буде треба, відповів Залужний. Тоді я сказав: «Вау, це серйозні хлопці», – пригадує Міллі. «І для мене він представник свого народу. І він повністю відданий захисту країні». Загалом ЗМІ розповіли про стосунки між головнокомандувачем Збройних сил Валерієм Залужним та головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Марком Міллі, які протягом спільної роботи перетворилися на дружні. Невдовзі після російського вторгнення Залужний обговорив з Міллі боротьбу своєї країни за виживання. За словами українського генерала, Україна мала лише кілька справжніх літаків і терміново потребувала допомоги Заходу. Наприкінці розмови, за словами Залужного, він відчував, що розмовляв сам собою. Він повністю припинив спілкування з Міллі на тиждень. «Чесно кажучи, через свою молодість і дурість я визнаю, що це була моя помилка, це була справжня катастрофа. Більше деталей ЗМІ пише, що з цього почалися вирішальні та складні стосунки між двома військовими командирами, які зрешти особисто зблизилися». Залужний, який на момент нападу Росії перебував на найвищій посаді в Україні менше року, сказав, що він почав покладатися на Міллі в питаннях стратегії і в отриманні зброї, яка, на його думку, була необхідна українським військам, але ці відносини, які і ширше зв'язки між Вашингтоном і Києвом у воєнний час, залишилися напруженими. Хоча американські посадовці пообіцяли продовжувати постачання зброєю і розвідувальні дані, щоб стримувати Росію, вони іноді дратувалися через вимоги України про більші і швидші поставки. Хоча українці були вдячні за американську допомогу, вони дратувалися на прохання обмежити удари по російській території. Видання пише, що протягом 19 місяців Залужний і Міллі годинами обговорювали розвиток подій на полі бою в регулярних телефонних розмовах. Відставка Міллі 30 вересня ознаменувала кінець робочих відносин, які Залужний назвав критично важливими для успіхів України на полі бою. Також зазначається, що регулярні підколювання Міллі щодо віку Залужного стали їхнім внутрішнім жартом, ознакою комфорту, який український генерал почав відчувати поруч із Міллі. Міллі відмахується від розбіжностей у їхніх поглядах, розповідають журналісти. Він людина, нагадав він у нещодавньому інтерв'ю The Post. Його країна була захоплена сотнями тисяч російських військових, його притиснули до стіни, рівень тиску дуже високий, те, що хтось трохи злиться і злиться, абсолютно нормально, сказав він. І я це розумію, я за 5000 миль звідти. Звичайно, генерали зацікавлені в тому, щоб приховати розбіжності між ними або їхніми урядами, проте відносини між Міллі і Залужним нагадують іноді дружні, а іноді напружені зв'язки між вищим військовим керівництвом у відповідні моменти. Вони розмовляли через перекладача по захищеній лінії. Загалом кожна розмова будувалася однаково. Залужний давав Міллі свою оцінку того, що відбувалося на полі бою. Міллі відповідав тим же, надаючи дані американської розвідки. Потім вони переходили до ресурсів, що потрібно Україні на наступні 30, 60 чи 90 днів. Чи може допомогти Вашингтон? Були ще суперечки. Я завжди з ним сперечався, казав Залужний. Але ці розбіжності перетворилися у взаємну повагу. Журналісти також пригадали, першу особисту зустріч Залужного і Міллі відбулася на польсько-українському кордоні на початку цього року. Вони провели кілька годин, вивчаючи карти із зображеннями поля бою і обговорюючи контрнаступальні плани Залужного. Зустріч була професійною і продуктивною, але через кілька місяців Залужний пошкодував, що вона була такою формальною. Пряма мова Залужного: «Тепер я розумію, що його тут не буде найближчим часом. Ця людина заслуговувала на те, щоб я вчинив по-іншому. Ми могли б зустрітися як добрі друзі. Після офіційної частини ми могли б просто нормально поспілкуватися». Залужний сказав, що сподівається на більше невимушену зустріч пізніше. Він сказав, що Міллі запросив відвідати його після війни та запропонував допомогти українському генералу здобути почесний ступінь у військовій академії США. Залужний пообіцяв Міллі, що Генеральний штаб України на знак подяки встановить його погруддя на своїй території. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!